Привіт! Хочу показати своє замовлення, яке я зробила в магазині «Милоопт». Прийшло упаковане в такій коробці. Попередньо я її відкрила. Ось витягнула, тут були картонки, щоб товар не хитався. Ну, тепер подивимося, що там всередині. Так. Це в нас є кокосове масло. Так, його тут 900 грам. Вказано термін придатності, країна-виробник Малайзії. Прийшло в ось такому відеречку, закрите скотчем, щоб не виливалось, не проливалось. Так. Це касторове масло. Ось тут вказано також термін придатності, країна-виробник Індія і вага 1 літр. Так, це є гідролат лаванди, також вказана дата виготовлення, термін придатності і 1 літр. Тут я вже його трошки відливала, що тут не повна бутилочка. І тут полочку у нас. Так, це в нас є такі бутилочки з розбризкувачем. Взяла дві штучки для проби. Так, це в нас є циклометікон. Тут вказаний термін придатності, срок годності до 4-19 року. Країна виробник Германії, 50 мл. Я заказала дві упаковочки. Ось. Циклометікон. Так, це є моментальний ліфтинг, це є активний компонент для кремів. Так, тут також вказано термін придатності його до 19-го року, 6-го місяця, країна-виробник Германії, 50 мл. Так, це в нас є віддушка капучино. І тут 30 мл, вказана також дату виготовлення, термін придатності, країна-виробник. Так, це в нас є ефірна олія кориці, 5 мл, вказано термін придатності до 19-го року, 6-го місяця, країна-виробник, Германія. Ось таке. І ще одне ефірне масло гвоздики, також 5 мл його, країна-виробник Германія, дійсне до 5-го місяця 2019 року. Ось. І останнє, це в нас є віддушка, називається «Об'яття природи», і тут є 10 мл, виробник Франція, і також вона дійсна до 19-го року. Ось такі компоненти я заказала в магазині «Милоопт». Всім дякую, пока!